Людвіг ван Бетховен, німецький композитор і виконавець. Представник Віденської класичної школи разом з Гайдном і Моцартом. Музикант, який наприкінці свого життя залишився без головного інструменту – слуху. І грав, слухаючи серцем, ритм якого чув. Людвіг ван Бетховен народився в грудні 1770-го в місті Бонн. Музика була сімейною традицією у родині. Його дід і батько співали у капелі. До того ж, батько Людвіга не давали спокою успіхи молодого віртуоза Моцарта, тому він часом силою змушував 4-річного сина годинами сидіти за фортепіано і заучувати вправи на скрипці. У 13 років Бетховен вже написав 3 сонати для клавесина, а коли йому виповнилося 16, заживши популярності у рідному Бонні, юний талант подався до Відня. Того ж року помирає мати Людвіга, і він вимушений взяти на себе всю відповідальність за сім'ю. Композитор влаштовується до місцевого оркестру. Та за 2 роки хоче відновити навчання і остаточно переїжджає до Відня. Там він займається спершу з Гайдном, а згодом сам обирає собі за наставника Сальєрі. Бетховен у грі сміливо протиставляв крайні регістри, охоплюючи усю клавіатуру. Хоча в той час грали в основному в середньому. Він широко використовував педаль. До неї тоді теж зверталися рідко. Вживав масивні акордові співзвуччя. По суті, саме він створив фортепіанний стиль, далекий від вишукано-мережевної манери клавесиністів. Бетховен також сильно вирізнявся своїм зовнішнім виглядом серед тогочасної інтелігенції. Він недбало одягався і не зачісував волосся. Бетховен ніколи не грав за примусом знаті, а одного разу перервав свій виступ через сторонні розмови у залі. «Таким свиням я грати не буду», – категорично заявив маестро, і жодні вибачення та вмовляння не допомогли. Незважаючи на такий різкий характер, Бетховен був по натурі доброю і щирою людиною. Композитор ніколи не відмовляв у допомозі. «Жоден з моїх друзів не повинен бути у скруті, поки у мене є на шматок хліба. Якщо гаманець мій порожній, і я не в силах допомогти негайно ж, ну що ж, мені варто тільки сісти за стіл і взятися за роботу. І досить скоро я допоможу йому вибратися з біди». 10 років у Відні були особливо плідними у творчості композитора. 2 симфонії, балет, 20 сонат для фортепіано. До початку 19 століття Бетховен – автор творів, які вражали сучасників драматизмом і новизною музичної мови. Але тоді ж митець починає втрачати слух. У нього розвивається тінітус – запалення внутрішнього вуха, при якому у хворобі ніби дзвонить у вухах. Людвіг ненадовго переїжджає у невеличке містечко Хайлінгенштадт. Але краще йому не стає, і композитор розуміє, що невеликовно хворий. Бетховен був близький до самогубства у той час, але вчасно спохватився. «Мені здавалося немислимим покинути світ раніше, ніж я виконаю все, до чого я відчував покликання». Тоді він починає писати свою 3-ю симфонію. Із друзями композитор спілкувався через зошити. 2 з них були спалені, бо містили випади проти імператора та інших високопосадовців. В розмові Бетховен постійно обурювався можновладцями, їхніми законами і постановами. Так одного разу Бетховен і Гете, гуляючи разом містом Тепліце, зустріли там імператора Франца в оточенні його свити і придворних. Гете, відійшовши в сторону, схилився в глибокому поклоні, а Бетховен прийшов крізь натовп придворних, ледь доторкнувшись до капелюха. Композитор переймався подіями Великої Французької революції і наполеонівських війн. У творчості часто звертався до теми героїчної боротьби за свободу. Тож, коли Наполеон проголосив себе імператором, зрадивши ідеали революції, Бетховен відмовився від наміру присвятити свою 3-ю симфонію йому. Цей Наполеон теж звичайна людина. Тепер він буде топтати ногами всі людські права і зробиться тираном. Відтак називає свій твір героїчною симфонією, складеною в пам'ять про велику людину. Бетховен створив безліч творів, що вражають найтонші особисті переживання. Відома місячна соната була присвячена графині Джульєті Гвічарді, першому коханню композитора. 5-та симфонія – симфонія долі, написана під гнітючими переживаннями, пов'язаними з прогресуючою глухотою. А 9-ту симфонію композитор написав як підсумок усього життя, його пристрастей, хвилювань і радощів, заклик не падати духом і ніколи не здаватися. Коли цю симфонію виконали, публіка вітала композитора оваціями, а він стояв спиною до залу і нічого не чув. Тоді одна зі співачок взяла його за руку і повернула обличчям до слухачів. Люди махали хустками, капелюхами, руками вітаючи композитора. Овація тривала так довго, що присутні поліцейські чиновники зажадали її припинення. Подібні вітання допускалися тільки для імператора. Після смерті молодшого брата композитор взяв на себе турботу про його сина. Бетховен віддає племінника до найкращих пансіонатів і доручає своєму учневі Карлу Черні займатися з ним музикою.
Маестро хотів, щоб хлопчик став ученим чи артистом, але того приваблювало не мистецтво, а карти та більярд. Опинившись у численних боргах, він здійснив спробу самогубства, але врешті хіба подряпав собі кулею шкіру на голові. Бетховен дуже переймався цим, підірвав здоров'я. У композитора розвивається важке захворювання. Бетховен помер у Відні 1827 року від цирозу печінки. У 2007 році віденський патолог і експерт судової медицини Крістіан Рейтер заявив, що винуватцем смерті Бетховена ненавмисно став його лікар Андреас Веврух, який давав йому ліки, що містять свинець. Але це буде вже зовсім інша історія.